Знизити тарифи цілком реально. Про це співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко заявив під час зустрічі з жителями Рубіжного на Луганщині. Політик зазначив, що вже готові проекти контрактів, які дозволять знизити закупівельну ціну газу. Пішов на вибори з позиції відмінити драконівські тарифи, які прилетіли людей в нищету. Ця позиція залишається і зараз. І ми не просто говоримо. Мы поехали в Москву, в Санкт-Петербург, провели переговоры с Российской Федерацией и договорились о том, что газ, который поставляется в страну, будет дешевле. А что сейчас происходило? Русский газ брали не на восточной границе по контрактам прямым, а делали виртуальный рейс и заводили его со стороны Европы. Тот же русский газ, только по документам делали его из Австрии и заводили его на $100 дороже. И поэтому рассказывали о том, что слезли с газовой иглы, а эти $100 вложились на плечи пенсионеров, на плечи производителей.